ефірі програма «Президент». Добрий вечір. Мене звати Ангеліна Пучик. Спасибі вам, що ви лишаєтесь на нашому. Отже, в нас, друзі, чи не щодня виборчий бюлетень поповнюється все новими прізвищами. Хто вони, ці кандидати в президенти? Що пропонують? Як збираєтесь поліпшувати нам життя та виводити країну з кризи? Сьогодні вони презентують передвиборчі програми, що серед цього відбувається. Одного з них обов'язково будемо слухати. Отже, ви, друзі, до вас звертаюся, можете голосувати. Біля вас розташовані пульти, будете висловлювати рівень підтримки за допомогою них, так або ні, підтримую або не підтримую. Номер телефонів незмінні. 0800 20 56 55. Ви можете особисто поставити запитання до якраз кандидата в президенти. І наші експерти так само. Вони присутні в студії. Сергій Шабовт, експерт з питань безпеки. Вітаю. Добрий вечір. Юлія Смоловська, політолог-міжнародник. Добрий вечір вам. Спасибі, що прийшли. Олексій Якубін, політолог. Вітаю. Добрий вечір. І Олексій Плотніков, заслужений економіст України. Вечір добрий. Спасибі. Ну що, запрошую героя сьогоднішньої програми, президент, офіційний кандидат, самоусуванець Віталій Скоцик у нашій студії. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні експерти. Полюєтесь? Як настрій? Готовий, настрій бойовий. Ви не з порожніми руками, сьогодні ну, презентація, важливий для вас вечір, важливий момент, так? Хто такий Віталій Скоцик у нашій ізотівці? Подивимось зараз. Увага на екран. Віталій Євстафійович Скоцик. Народився 15 березня 1972 року у селі Симонів Рівненської області. Отримав освіту в Національному аграрному університеті України та університеті Пердью у США. Свій професійний шлях почав викладачем у Національному аграрному університеті. З 1997 року займав керуючі посади в аграрних холдингах у різних країнах світу. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Є почесним громадянином міст Лафаєт та Вест Лафаєт у США. Має ступені кандидата сільськогосподарських наук, доктора економіки у сфері стратегічного менеджменту та доктора економічних наук. У 2009 році став членом Аграрної партії України, а у 2014-му був обраний її головою. За власним ствердженням, у вересні 2018-го був незаконно відсторонений від керівництва партією. Вважає близькою ідеологію українських консерваторів, засновану на традиційних цінностях українців. Автор науково-публіцистичної книги «Як нам жити в епоху змін». Захоплюється кінним спортом та футболом. Щоліта жнивує за кермом комбайна на рідній Рівненщині. 8 січня 2019 року зареєструвався кандидатом на пост президента України як самовисуванець. Вітаю, Скоцик. Отже, пане Віталію, ну, почули ми, що ви вже не голова аграрної партії. 10 років майже ви були ці політичні сили. Йдете без партії. Чому? Поясніть, будь ласка. Сутність одна. Я думаю, що ми виконали такий масив роботи з 2014 року до 2018, де просто налякали сьогоднішню політичну систему нашої держави тим, що можна дійсно вибудувати партію без олігархічних грошей, знизу до верху, за короткий період часу, хоча це 5 років, це не так мало. Партію, яка на виборах місцевих на квітень минулого року вийшла на підтримку 15,7%. Тому зрозуміло, що це викликало неприязнь в сьогоднішній політичній системі. Мало того, за цей період часу я привів до влади більше 5 тисяч депутатів в місцевих органах влади. І було задіяно різні інструменти щодо того, щоб партія не стала активним учасником великих виборів 2019 року, а я не став кандидатом в президенти і автоматично не привів партію до виборів парламентських 2019 року. Тому, на жаль, у процесі цієї боротьби Міністерство юстиції на основі підроблених документів 18 жовтня змістило не тільки мене, а все керівництво партії, політраду, президію, заступників, контрольно-ревізійної комісії із позицій. Тому не залишалося нічого іншого, як реєструватися безпартійним і самовисуванцем кандидатом президента. Як думаєте, не послабить це вас як політика?
Звичайно, коли б це відбулося у грудні місяці, мені було б дуже важко перелаштуватися, але я дякую долі, що це відбулося у вересні-жовтні. Мені достатньо було часу для того, щоб переформатуватися і команду запустити в роботу. Ви вже зареєструвались кандидатом в ЦВК, 2,5 мільйони гривень перерахували туди на рахунок. Тоді де взяли гроші, якщо ви без партії? Власні кошти. Бо у вас, слухайте, 719 тисяч на банківських рахунках. Не чекайте, це 719 тисяч. Офіційна декларація. Так, було на банківських рахунках. Разом з тим було накопичена необхідна кількість грошей. На кінець 2018 року декларація буде надана у відповідності до чинного законодавства до дня виборів. Необхідна сума грошей з власних статків. А як ви накопичили? Бізнесом займалися? Я консультую низку компаній. Я не міг займатися прямо бізнесом. Чому? Тому що сконцентрувався повністю на політичній діяльності. Але мій рівень фахового управлінця дає можливість консультувати низку різних компаній. Я отримую відповідно офіційно зареєстрований дохід з офіційно сплаченими податками. Головне, щоб вистачило ще й на цілу програму, тому що на цей період, так, передвиборчий. Ну, звичайно, сім'ю треба утримувати, є потреби, і через те я вийшов у 2014 року повністю із власності в бізнесі, із прямого управління бізнесом, але продовжую консультувати низку компаній, яким допомагав і до того. Так, Віталій, за вашою спиною зараз з'явиться 5 категорій, в рамках яких ми будемо вести нашу дискусію, спілкуватися з нами та нашими експертами. Отже, увага на екран: війна і мир, право і справедливість, економіка та соцстандарти, боротьба з корупцією та реформи. Традиційно для кожного з кандидатів датів президенти, котрі з'являються в нашій студії. Ви маєте право обрати першу, яку вам завгодно, яку вважаєте за доцільне. З вашого дозволу розпочнемо з реформ. З реформ неочікувано. Так. Насправді, ви перший політик, хто все ж таки почав з цієї, так би мовити, рубрики, так? Давайте так назвімо. Ну що, реформи. 144 реформи ухвалив парламент. І нам говорять про те, що і відбулася і реформа у пенсійна реформа, так, і охорони здоров'я, і освітня реформа в тому числі, але все ж таки дуже багато нарікань. В чому проблема, як ви гадаєте? Проблема в тому, що реформа справді не відбулася. І я в своєму житті, оскільки я професійний управлінець, професійний економіст, все життя провів, створюючи робочі місця для людей, наповнення податками місцеву казну, загальнонаціональну. У 2014 році я зрозумів, що я можу привести в державу ще і мільярди, півтора мільярда доларів іноземних інвестицій, але я їх захистити не зможу. І вони ефективно спрацювати в державі також не зможу. Єдиним інструментом, який дає можливість змінити державу в цілому, є те, що називається політична сила партії. Тому треба було створити політичну силу партію для того, щоб дійсно створювати необхідні реформи у нашій країні. Я чітко виділив шестирічний хід вперед до 2020 року, що потрібно було зробити для того, щоб дійсно якісно змінити державу і провести необхідні реформи. Тому перших 5 років, з 2014 до 2019 року, я вибудовував партію, те, що англійською мовою називається grassroots party, знизу до верху. Має бути інструмент, яким ти хочеш зробити дійсно зміни в державі. Це дуже важка праця, вона займає багато часу і багато терпіння. Ми вперше заявилися на місцеві вибори в жовтні 2019 року, стали п'ятими, набрали 6,92% в загальнонаціональному заліку, а на квітень 2018 року, чітко закріпившись на третій позиції, конкуруючи з парламентськими політичними силами, набрали 15,7%. Тобто таким чином я готував партію і весь актив до президентських виборів, потім до парламентських, і горизонт для мене був 2020 рік. У процесі формування партії я експериментував. Я, власне, робив усе те, як управляється або може управлятися держава у сьогоднішньому періоді часу. Тому на період, коли мене змістили з посади, політична рада партії складалася з 201 члена. Для мене це була нижня палата парламенту нашої держави. Президія партії складалася з 51 члена. Для мене це була верхня палата нашого парламенту, майбутнього парламенту або сенату. І рада голів обласних організацій у мене була як одна із підпалат сенату нашої країни. Тому я щиро вважаю, що будь-які реформи, які мають або можуть відбутися в нашій державі, не можуть відбутися без зміни системи управління державою. Тому перша реформа
яка повинна бути, яка, власне, веде потім до ефективних інших реформ, це зміна системи управління державою, переходячи до справжньої парламентсько-президентської республіки. У такому варіанті створюється двохпалатний парламент. Я вважаю, що в Нижній палаті, палаті представників, повинно бути 125 представників регіонів, власне, що я робив у політичній раді Аграрної партії України. У Верхній палаті повинно бути 80 сенаторів, які виконують стратегічні функції. Таким чином, прем'єр-міністром держави стає лідер політичної партії, який виграє парламентські вибори. Він формує, власне, коаліцію, він є підзвітним сенату Верхній палаті парламенту. Знизу формується місцеве самоврядування таким чином, що ми формуємо дві самоврядні одиниці – це сільські громади і міста-громади. Між ними дві проміжні ланки – це райони і це області. Таким чином, власне, ми змінюємо систему управління через систему державних адміністрацій, яка сьогодні існує, хоча економіка не є в підпорядкуванні президента України, ми її чітко підпорядковуємо прем'єр-міністру нашої держави. І через систему державних секретарів ми вибудовуємо ланку вертикалі управління державою, незалежно від того, хто виграє з політичних сил вибори на місцевому рівні або на загальнонаціональному рівні. Саме виходячи з такої зміни, делегуючи владу на місця, у місцеві громади, створюючи підконтрольну виконавчу відку влади, незалежну законодавчу відку влади і справедливу судову систему, ми реально створюємо ті умови для того, щоб провести справжню пенсійну реформу, освітню реформу, власне, все те, що наповнює життя громадянина нашої країни. Тобто ви хочете все одразу зробити, да? Якщо ми говоримо про людей, про освітню, про пенсійну реформу, що головно? Ми говоримо дуже часто про таку організацію, як Організація Об'єднаних Націй. Власне, вона не є тільки безпековою організацією, організацією, яка веде інформаційну статистичну кампанію. Успіх діяльності будь-якої держави, будь-якого уряду ґрунтується за системою Організації Об'єднаних Націй по індексу людського розвитку, у якому є три основні показники. Дуже прості. Перша – це тривалість життя, друга – це дохід на душу населення, і третє – це доступ до освіти. Власне, якщо тривалість життя в Україні сьогодні 68,5 років, знову ж за Організацією Об'єднаних Націй, середньоєвропейська 74, то ми суттєво відстаємо в тривалості життя від середнього європейця. Тому нам треба створити всі умови і в освіті, і в медицині таким чином, щоб людина могла жити довше в цьому процесі. Якщо ми реформуємо систему управління державою, ми також реформуємо систему оподаткування, накопичення податків та їх перерозподіл, забезпечуючи необхідним ресурсом громадянина у нашій країні, незалежно де він живе, чи він проживає в сільських територіях, чи він проживає у міських територіях. Тому що бюджет кожної громади, сільської громади чи міста громади повинен бути бездефіцитним, у якому сума коштів на рівень життя, належний для кожного громадянина, має бути одинаковий по всій території нашої держави. Тому зміна системи державного управління, системи оподаткування нашої країни, власне, веде до того, щоб три основні індекси, індексу людського розвитку, ми могли змінювати в найкращий напрямок. Для прикладу, поляки з нами стартували в 1991 році приблизно з однакових позицій. Ми сьогодні на 81-й позиції в індексі людського розвитку, вони на 36-й. Реально зробивши це за 20-25 років, у нас є всі ресурси для того, щоб дійсно виконати той самий шлях, але ми нічого не зробимо, якщо не змінимо систему державного управління. Тому, коли я чую, коли кандидат в президенти приходить і каже, що я буду сильним президентом, я за перший термін зміню все в країні, нічого не буде. Я думаю, що повториться та ситуація, яку ми мали із попереднім президентом. Чи коли ми чуємо іншу людину, яку каже, що треба, щоб була парламентсько-президентська держава, але треба сильний канцлер. І ця людина передбачає, що в канцлера повинна бути повнота влади повністю, теж нічого не буде. Ми повинні перейти до справжнього народовладдя в нашій країні. Прем'єр-міністр відповідає за економіку, він підзвітний парламенту, президент країни відповідає за зовнішню політику, безпеку і гарант Конституції нашої країни. Близько 70% нашої аудиторії зараз вас підтримує. Олексій Якубін. Дякую. Дивіться, у мене до вас є таке питання, тому що ваша модель двопалатного парламенту, вона чимось дуже нагадує навіть за назвами американську модель. Так? Сенат, палата представників. Але американська модель – це президентська модель.
Тобто там є чітке розуміння, да? Є законодавча влада, є виконавча влада. Власне кажучи, президент очолює виконавчу владу. І в мене виникає тоді запитання, чому ви говорите про парламентсько-президентську модель, якщо по факту про те, що ви говорите, це є президентська модель скоріше. Тобто може є сенс прибрати взагалі посаду прем'єр-міністра і просто президента зробити головою виконавчої влади. І тоді у нас не буде цієї навіть проблеми, яка зараз називається двоголовість, да? Біцефальність. Да, коли у нас є прем'єр-міністр і президент, і вони постійно перетягають одіяло один на одного. Дякую за запитання. Власне, двохпалатний парламент не обов'язково значить про те, що президент має повноту влади. Так, в Сполучених Штатах Америки таким чином, у Польщі зовсім інша ситуація. Або якщо беремо Німеччину, також інша ситуація. Тому так, весь світ старається уникнути дуалізму влади і йде в основному двома шляхами. Або це повнота виконавчої влади у президента, або повнота виконавчої влади у прем'єр-міністра. Відпрацьовуючи 5 років на рівні місцевого самоврядування, будучи присутнім у більше чим 300 районних рад, майже 200 міських рад, у 6 обласних радах, я чітко зрозумів, що гегемонія диктату не буде працювати в нашій країні. Ми насправді повинні спрацювати таким чином, що прем'єр-міністр, лідер партії, яка виграє парламентські вибори, він стає прем'єр-міністром відповідальним за економіку. Програму уряду затверджує нижня палата разом з верхньою палатою за рік звіт. Тому що зверніть увагу, що відбувається в нашій країні. Фактично ні теперішній уряд, ні попередній звіту відповідності до Конституції нашої країни перед парламентом не тримав. Оцінки не отримував. І коли ми задавали ці питання, нам що говорили? Ми прозвітували на засіданні Кабінету міністрів. Або ми прозвітували на засіданні відповідного комітету. Тому сама викривленість системи державного управління і веде до того, що ми маємо дуалізм влади. Да, але можна на секундочку, але ваша програма більше нагадує прем'єрську програму, ніж президентську тоді? Ні, в даному випадку, коли ми говоримо про президентські повноваження, я згадав сьогодні одну з основних функцій. Це гарант Конституції. Слідуючи, це зовнішньополітичні відносини, де президент залишається спікером і лицем держави, і президент залишається головнокомандуючим. Тобто ці три функції залишаються у президента країни. Всі інші функції, які стосуються виконавчої влади, вони переходять до прем'єр-міністра, але прем'єр-міністр не п'ятирічний канцлер. Це людина, яка підзвітна парламенту на основі щорічної програми, затвердженої парламентом, і якщо він її не виконав, він зобов'язаний піти відставку. Може, там Віталія Скоцика приховані амбіції по прем'єрству є. Mm-hmm. Хто його знає, да, Віталій? Так, ну, я економіст-господарник завжди по своєму житті, але... Ми бачили, ви комбайном вправляєте, побачили. Але я хотів би зробити одну ремарку. Що людина, яка стане наступним президентом, повинна робити реформи такого типу, як я зараз пояснюю, не під себе. Він не повинен ставати наступним прем'єр-міністром і він не повинен ставати наступним президентом нашої країни. Угу. Максимум, на що може претендувати, в моєму розумінні, наступний президент – це бути членом Сенату, Верхньої палати, Палати старішин. Да, Сергій Шабовта. Пане Віталію, хотів би спитати вас про наступне. Ну, дивіться, ситуація, в якій ви сьогодні звітуєте от перед аудиторією, вона достатньо, на жаль, для України типова. У вас відібрали партію практично, хоча всі ваші апеляції і будування планів саме від того відходило, що потрібна партія, як інструмент, з яким ви би йшли і так далі. Ви говорите зараз про те, що і ваша програма свідчить про те, що ви апелюєте дійсно до формату там парламентсько-президентського, значить, урядування держави. А з іншого боку, скажіть, ви ж розумієте, що у нас зараз от неймовірний рік, тому що спочатку будуть вибори президента, і всі прогнозують, що може неймовірно складна ситуація скластися, якщо це буде не Порошенко, то з парламентом президенту буде неймовірно складно, оскільки він практично був підпорядкований і керувався вручну з банківської. А як ви вважаєте, от що робити взагалі вам, як кандидату в президенти, з парламентом, який може в точно такий же спосіб знову бути аморально перетасований, кимось там набитий? І як в такій ситуації ви би діяли? От ваше бачення. Ну, перше, мені б дуже не хотілося, щоб ми були в тій ситуації, якій ми є на сьогоднішній день. Вчора відбувся форум по висуванню діючого президента кандидатом президенти, і ми всі бачили великий лозунг на стіні, який говорив або Порошенко, або Путін. Тобто всі ті інші кандидати, по-моєму, на сьогоднішній день зареєстрованих 23, своїми думками, своїми ідеями, вони хто? Путін?
Ні, вони несують свою точку зору. Я би бачив би, що сильний президент, якщо він бачить себе наступним президентом, він радий тому, що з'явилися нові люди, які презентують свої програми, тому що з них можна сконсолідувати наступний і уряд, і новий парламент. Специфіка української політичної системи така, і ми це прекрасно знаємо, що той, хто виграє президентську кампанію, фактично формує наступний парламент нашої країни. І ця система не зміниться. Тому той, хто дійсно виграє президентські вибори, здатний буде сформувати парламентську більшість. В моїй ситуації у мене, власне, Міністерство юстиції державним секретарем забрало за годину партію, але я зберіг актив. Тому на парламентську кампанію буде партія на основі того активу, який я напрацьовував за 5 років. А це майже 80 тисяч людей. Це величезна сила. Тому ми з цією силою будемо йти у парламентську кампанію, і ми з цією силою будемо далі формувати необхідну коаліцію уже в парламенті нашої держави. Да, так, це ми почули, звичайно, Віталій. Ви говорили про реформи, але хотілося б, знаєте, щоб ви про людей теж згадували. Що робити, щоб у людей життя покращувалося? І про освіту, і про медицину теж би хотіли згадати. У нас дефіцит у пенсійному фонді нереальний, 160 мільярдів, що з ним зробити? На жаль, ви про це не згадали. Хотілося б. Я можу згадати і згадаю про дуже багато речей. І я з цікавістю спостерігаю за програмами інших кандидатів у президенти. Мені дуже цікаво, коли кандидат президенти за 2 місяці до виборів каже: люди, давайте напишемо мою програму. За 5 років я об'їхав країну 8 разів повністю. Я зараз на 9-му колі. У 2016 році я випустив оцю книгу, яка називається «Як нам жити в епоху змін». І перший розділ цієї книги називається «Україна-2035». Якими ми повинні бути у 35-му році. І саме тут, в основі цієї програми, лежить все, що стосується людини, громадянина нашої країни. Які повинні бути доходи? Я вважаю, що за... Якраз про доходи я пропоную вам обрати наступну категорію. Будь ласка, за вашою спиною. Давайте візьмемо економіка та соцстандарти. Якщо вже про доходи, так, логічно, мабуть, правильно? Віталію, у вас є стратегія, конкретний план, як виводити, звичайно, Україну з кризи? Оскільки я аграрій, я економіст, який від землі на землі, я виріс на землі, живу на землі, працюю на землі. Тобто держава наша має бути аграрною. Чекайте. Основа для старту нашої економіки – це земля і люди. Але ми не повинні бути аграрною державою, що, мабуть, хтось від мене хотів би почути. У нормальній розвинутій економіці доля аграрного виробництва навіть такої країни, як Україна, повинна не бути не більше 70%. Вона не може бути такою, як вона є сьогодні, коли це більше 40% з пов'язаними галузями, коли кожний долар валютної виручки надходить від аграрного виробництва. Але я вам хочу нагадати одну маленьку річ. В 2015 році, жовтень місяць, ми висуваємо повний склад кандидатів у депутати Одеської міської ради на чолі із кандидатом мери. Воронцовська колонада, переді мною вся велика Одеса, зібралося декілька тисяч одеситів. Ззаду за мною Одеський порт. Уявіть Одесу, і ви це все уявите. І я запитую одеситів, стоячи перед ними, от ви дивитеся на мене і думаєте, де ми, а де аграрна партія? Так? Так. Вони кажуть, да. Тоді я запитую дуже просту річ. Скажіть, ви знаєте таку країну, як Об'єднані Арабські Емірати? Знаємо. Знаєте такий емірат, як Дубай? Знаємо. У Дубаях нафта не качається, але кожна дитина, яка народжується в Арабських Еміратах, отримує на рахунок, на який нараховуються кошти із викачаної і проданої нафти. А ви скажете, а про що я говорю? А тепер дуже просто. За мною порт. Через цей порт щорічно проходить 10 мільйонів тонн зерна. 10 мільйонів тонн. У нас світова економіка купляє ці 10 мільйонів тонн по 148 доларів за тонну в Одесі. Знаєте, хто найбільший поставник борошна в світі? Туреччина. 100 кілометрів через Чорне море, перевізши до себе, вони перемололи наше зерно на борошно і створили на тоні 648 доларів доданої вартості. А далі я запитую одеситів. Скажіть, мої дорогі одесити, ви ж рахувати вмієте. Якщо ми 10 мільйонів тонн помножимо на 648 доларів створеної доданої вартості, 6,5 мільярдів доларів в один рік буде в Одесі і в Одеській області. Ви знаєте якийсь інший економічний шлях, де ми реально можемо це зробити? Ні. А це лежить на поверхні. Тому сутність дуже проста. Середньоукраїнський показник створення доданої вартості на гектар землі, яка в нас є, 260 доларів.
середньоєвропейський – 2600. Ось якщо ми уявимо, що наша економіка, яка вона є сьогодні, біля 100 мільярдів доларів, реально, вийшовши на 10-кратний розмір, отримавши середньоєвропейський показник, створюючи переробні підприємства в себе, ми в 10 разів вирощуємо економіку за який період часу? За 3,5-5 років. Тобто із 100 мільярдів на 1 трильйон. Одесити і всі інші швидко можуть побачити ці гроші в науці, в освіті, в культурі, в мистецтві, в дорогах, всьому тому, що є. Тому просто навчитися господарювати на своїй землі, у своїй країні і управляти належним чином господарством. Тому що управління державою – це є управління. Ви про аграрну країну зараз говорите? Ні, ми говоримо ще раз. Ми заробляємо стартові гроші для того, щоб реінвестувати в інші галузі нашої економіки. І ми говоримо про металургію. Чому? Тому що нам треба будувати нові металургійні заводи. Нам треба брати гроші для інвестицій. Ми не можемо ходити по світу. У кого нам брати гроші? МВФ? Заробити. Ось я даю шлях, як заробити. Що ви будете робити з кредиторами? З якими? Кажуть, що ми зав'язані от через те, що у нас є умови конкретні. І в Лещатах не можемо розвивати свою економіку. Я не знаю, мабуть, ті люди, які в українській політиці, дійсно зав'язані на всьому. Зав'язані на обопільних зобов'язаннях, на обопільних війнах, на якихось зобов'язаннях в зовнішньополітичному середовищі. Я знаю світове співтовариство достатньо добре, працюючи паралельно і в Україні, розвиваючи партію, так і з світовими політичними фінансовими інституціями. Ми зможемо залучати інвестиції, але тоді, коли ми дійсно покажемо, що ми реально господарюємо на своїй землі. Так, гаразд, почули вас, будь ласка, пане Плотніков. Ви знаєте, я слухав вас і по першому пункту. І я ставлю себе на точки зору, ну, пересічних громадян, які зараз тут в студії, які дивляться нас по телебаченню. Вони, якщо йдуть голосувати за президента, вони хочуть чітко усвідомити, якщо його оберуть, що вони, який позитив отримують особисто. Розумієте, я абсолютно погоджуюсь, що у вас там складний шлях, у вас відібрали партію чи там ще щось. Але що, громадяни, історичний досвід партії – це цікаво. Як ви їздили в Одесу – це цікаво. Що конкретні громадяни отримують від реформ? Цієї відповіді немає. Що конкретні громадяни від парламентсько-президентської республіки – добре, які реформи? Ми не почули цих реформ. Що в сфері економіці? Що там якийсь сталий доход від того, що в Туреччину вивозять борошно, це зрозуміло, але знову ж таки, от пересічний громадянин, що для нього це дає? Знову ж таки, я не знаходжу відповіді на це питання. Збільшивши економіку в 10 разів за рахунок збільшення доданої вартості виробництва в нашій країні, ми реально наповнюємо країну робочими місцями. Подивіться на Польщу. У Польщі сьогодні працює українців скільки? Біля 2 мільйонів. Ми знаємо цю цифру. А знаєте, скільки працює білорусів у Польщі на сьогоднішній день? Біля 50 тисяч. А чому? Тому що білоруси зберегли систему переробки, яка існувала в нас 20-25 років тому. Фактично в кожному районному центрі було що? М'ясокомбінат, молококомбінат, комбінат харчових продуктів, хлібокомбінат, багато інших речей. Класика дуже проста. Продукція сировина виробляється на полі, але переробляється, дистриб'юція відбувається у місті. Тому ми чітко порахували, що якщо ми підемо шляхом, яким, до речі, йшли поляки, румуни, турки, і ми перейдемо від сировинної економіки в економіку з доданою вартістю, через будівництво нових переробних заводів ми за 3 роки створимо 2,5 мільйони робочих місць у нашій країні. За 10 років ми вийдемо на середню тривалість життя у 75, а на 2035 рік на 84. З середньою заробітною платою у 2000 євро. Реальних речей. На сьогоднішній день, для того, щоб повернути наших людей з-за кордону, 8, 10, 12 мільйонів, ми рахуємо дуже просто. Середня зарплата українця-заробітчанина у Польщі 750 євро. Чистими – біля 500. Якщо ми дамо 500 євро середню заробітну плату в країні, а ми реально даємо через будівництво переробних підприємств, люди поїдуть додому і будуть працювати тут. Тому це ріст заробітних плат, це робочі місця, це наповнення податками місцевого загальнонаціонального бюджету. А змінивши систему управління державою, ми фактично передаємо владу народу на місцях, де вони живуть і працюють в громадах, несуть відповідальність за своє життя. І таким же кроком ми також знищуємо корупцію, до якої ще прийдемо. Да, будівництво переробних підприємств, переробних, може врятувати економіку. Будь ласка, як ви реагуєте? Будь ласка, Сергій Шабов. Пане Віталію, ну, чесно кажучи, певні речі, які ви говорите, для мене як фантастика звучать.
І скажу, чому? Тому що ми можемо навіть щось намагатись переробляти, але саме у турків вже є свої відпрацьовані ніші і системні продажі того самого борошна, яке вони з нашого зерна роблять. А беда в тому, що Україна давно виключила себе з тих механізмів інтеграції. А з іншого боку, ви зовсім не говорите про те, що інвестиції сюди не прийдуть ніколи. І самі ми не заробимо, тому що все з'їдає корупція. Чому ви, як кандидат в президент, взагалі оце якось обіграєте? Тому що кандидат не каже, бо корупції не було ще цієї теми. А насправді жодний економічний механізм, який ви прогнозуєте, він не запрацює. От при тому якісному стані влади і при цих традиціях, які склалися, ми нічого не варті. І навіть наші скромні потуги там в ту ж Європу вийти, ми за місяць продаємо мед з ягодами, і на тому вся наша вільна економічна зона закінчується. Я так розумію, це більше була ремарка, не питання, так. А із питанням що Олексія Кобін. У мене два питання. Перше питання. Ну, ви говорили, що вивчаєте програми інших кандидатів. Ну, є пан Тарута, Україна 2030, так? Який говорить, що у нього теж є план розвитку, і він говорить, що він є технократом. Ви якось кооперуєтесь, чи ви вважаєте, що ви маєте рухатись окремо, і це абсолютно жодним чином не поєднані програми, да? Економічні. І друге питання, все ж таки, а що ви будете робити з системою оподаткування? Вона буде прогресивною системою, тобто що буде з олігархами? Чи ви вважаєте, що в принципі у нас можна просто розвиватися, а олігархи окремо, і оця соціальна нерівність залишається такою, якою є? Дякую за запитання. З вашого дозволу я спочатку до ремарки. Чому? Тому що також треба дати відповідь. Ну, до речі, ремарка дуже проста. Український бізнес працює. Український бізнес постійно нарощує експорт. Українська держава не працює. Для того, щоб мати більші квоти в Європейському Союзі, на інших ринках повинна працювати держава і державні інструменти. Через те я й повертаюся до свого приходу в політику у 2014 році. Ми повинні змінити систему управління державою з тою метою, щоб були внутрішні інвестиції, зовнішні інвестиції. Хочу нагадати прості цифри, що на 1% росту економіки треба 3-5% росту інвестицій. Ми це всі прекрасно знаємо. Разом з тим, ми знаємо, що в українців під подушками 140 мільярдів доларів. В офшорах в українських підприємств 600 мільярдів доларів. 50% української економіки на сьогоднішній день в тіні. Тому є резерви внутрішні величезні, також і є резерви величезні зовнішніх інвестицій. Але якщо ми подивимося на минулий рік, наші заробітчани перевели в країну за 9 місяців майже 10 мільярдів доларів. Разом з тих прямі іноземні інвестиції 1,3 і 1,5 мільйонів. Зате позичили мільярдів. Зате позичили на майже 10 мільярдів за рік. Тобто ми прямих інвестицій отримали в 5 разів менше, чим того, щоб позичили по світу ще й по високій ставці. Слідуюче питання щодо кооперування. Я на своїх перших виступах як кандидат офіційний президент закликав усіх кандидатів до дебатів. Чому? Тому що коли йдуть дебати 2,5 години, дві, як ми з вами дебатуємо, коли переді мною інший кандидат президенти, ми говоримо про наше бачення майбутньої держави, ми дійсно маємо знайти ті поєднання, які потім виллються в ефективні, можливо, політичні комбінації на парламентських виборах та і далі у виборах 2020 року. Тому нам обов'язково треба рухатися в цьому напрямку, але для цього треба прямі дебати. І я дуже дякую вашому каналу за те, що ми маємо можливість презентувати наші програми і дебатувати. Друге, система оподаткування. Олігархічна економіка, яка в нас є на сьогоднішній день, основною передумовою є якраз несправедлива система оподаткування, де і бідний, і багатий пропорційно платить однаково. Ніколи бідніший не досягне багатшого, а середній не досягне того великого. Чому? То вже він буде відриватися. Тому ми обов'язково у процесі реформування системи управління державою маємо перейти до прогресивної системи оподаткування. І ще один надзвичайно важливий момент. Ось декілька тижнів тому Державна фіскальна служба каже, що ми розділимо. Буде одна частина збирати податки, а друга буде займатися митницею. Насправді, там, де працює насправді народовладдя, основна функція громади на місці, чи сільської, чи міської – це збирати податки. Кожна людина повинна платити податки, але це повинна бути прогресивна система, яка дає можливість нам за достатньо короткий період часу підняти олігархів. Середній клас. Буде супротив олігархів? Тобто, звичайно буде. Їм? Звичайно буде. А я що відчуваю на собі зараз?
мене партію чому вибили з ніг? Тому що мої ідеї, вони абсолютно не лягають сьогодні. Так, Віталій, дивіться, щоб країну не вибили потім з ніг. Це ж партія, це ціла країна, уявіть. Далі рухаємося, дивимося на категорії, що у нас лишається: війна і мир, право і справедливість, боротьба з корупцією. Давайте підемо, мабуть, у боротьбу з корупцією. А що це ви так війну і мір витягуєте? Начебто дуже важливе питання. Одне із головних, яке мали вирішити. Давайте перейдемо до питання війна. Ні, ваше право, боротьба з корупцією, я просто поцікавилася. Да. Ні, я, коли жінка пропонує, я маю приймати. Тому давайте ми перейдемо дійсно до війни і миру. В даному випадку, а далі перейдемо до корупції. Війна і мир. Отже, Віталій Скоцик обирає війну і мир. Гаразд, ваша стратегія поведінки з Російською Федерацією. Як ви збираєтесь досягати миру? Неодноразово ви говорили, і в вашій програмі це зазначено, що треба сідати за один стіл переговорів з Російською Федерацією. Да? Але з якої позиції буде Росія за цим столом? 4,5 роки вибудовуючи партію як інструмент побудови держави, не як інструмент виборів, а як інструмент самоорганізації суспільства і побутової держави, я передбачав, що на якомусь етапі проти мене буде величезний супротив. І теперішньої політичної системи, національної політичної еліти, якщо можна її називати, так і олігархату. Тому що я робив в цей період часу? Я визначив 4 вектори міжнародних відносин. Вашингтон, Париж, Брюссель і Лондон. І я міг увечері бути в Жмеринці, а на другий день уранці бути в Вашингтоні, чи в Парижі, чи в якомусь іншому напрямку. Через те, коли мене запитували, чому ти приїхав і що ти хочеш, я говорив дуже просто, я хочу вам розповісти, що я роблю. І коли на перших виборах в жовтні 2015 року ми отримали рівномірну підтримку по всій території країни, 15,1% в Луганській області, 17% у Чернівецькій області, 11% у Одеській області, я чітко зрозумів, що все, що відбувалося з українським народом за 27 років, це був штучний поділ політиками за національністю, за мовою, за релігією, за багато інших речей. Тому моя робота за кордоном направлялася в тому напрямку, щоб ми чітко вибудували бачення, як ми можемо спільно відпрацьовувати Захід із тою метою, щоб зупинити війну на сході нашої країни. І я говорив і говорю ще раз. Коли я чую кандидата в президенти, який каже, що не треба говорити з нашими людьми на окупованих територіях, мені дуже прикро. Ми не повинні говорити з тими, хто штучно призначений керівниками, але з нашими людьми, які 5 років під війною на тих територіях, ми зобов'язані говорити. І коли я в Луганській або в Донецькій областях, я із 100% людей, які в залі, 30% людей, які приходять для того, щоб спілкуватися, хто вони? Люди, пастирі в церквах, люди, які працюють на землі, люди, які дійсно мають повагу у своєму середовищі. Тому 3 складові в цьому процесі. Спілкування з своїм власним народом. Не з тими, хто зверху сепаратистами, а з своїм власним народом на окупованих територіях. Друге. З світовою спільнотою. Що ми хочемо досягнути, якими інструментами ми хочемо досягнути миру і повернути території. Третє. Ніхто нам не замінить сусіда Російську Федерацію. Жили ми з нею з війнами багато років і будемо жити. Тому ви просто зобов'язані мати президента, якого почує наш народ на окупованих територіях, який на рівноправних позиціях може сідати з президентом Франції, обговорювати питання, з президентом Сполучених Штатів. А зараз не так? Зараз не так. Я вважаю, що сьогодні не так. На рівномірних позиціях президент нашої держави не може цього робити. І президент нашої країни не може сьогодні говорити з Російською Федерацією. Юлія Смоловська, будь ласка. Да, я хотіла б, щоб ви нам дещо більше розкрили якраз момент. Ви не відповіли на питання Ангеліни, коли вона запитала, як ви збираєтесь будувати цей діалог з Російською Федерацією. Ви почали говорити про те, що другий складовий елемент – це консолідація міжнародної підтримки, розмови з західними партнерами, щоб ми спільно виробляли ті механізми, інструменти, яким чином досягнути миру. Тобто, з вашої відповіді я роблю висновок, що у вас на сьогоднішній день немає бачення того, яким чином ви б хотіли пропонувати західним партнерам досягати цього миру, оскільки те, що я погоджуюся з Ангеліною, те, що ми спостерігаємо зараз, воно в принципі не відрізняється від того, що ви сказали. Йде процес розмов з західними партнерами, вони не мають цього бачення. Ті інструменти, які вони вже запропонували, неефективні. І, в принципі, всі кивають на те, що Україна має запропонувати щось таке, щоб працювало. Так отут якраз складовий елемент того, щоб запрацювало, щоб Росія була зацікавлена
домовлятися, йти на компроміси. От яким чином ви бачите цю можливість, як можна Росію зацікавити? У даному випадку, знову ж, дякую за запитання, але два елементи, які я не бачу у розмовах багатьох інших кандидатів в президент. Це пряме спілкування із нашими співвітчизниками, які живуть на окупованих територіях. Друге, це пряме спілкування з Російською Федерацією. Є багато дискусій з нашими західними партнерами, але цього недостатньо. Ми бачимо, що мінський формат відіграв свою роль, але не таку ефективну, як би ми хотіли. Нормандський формат на менш ефективній планці. Формат будапештський фактично не спрацював у цьому процесі. Тому політика повинна бути дуже проста. Треба сідати і говорити в даному випадку з Російською Федерацією. Чого вони хотіли досягнути на Донбасу? Ясне діло, що у тому процесі, коли був окупований Крим, мабуть, дійсно хотілося створити Малоросію і протягнути сухопутний коридор із східних областей до того самого Криму, так само з Російської Федерації. Цього не вдалося. Війною український народ уже не подолаєш. Тому тут має працювати справжня дипломатія. Дипломатичні відносини з Російською Федерацією не розірвані. І тут має бути дипломатична розмова, але в присутності і точки зору наших людей з окупованих територій і західного світу. І, власне, те, що напрацьовано на сьогодні у різних варіаціях, це голубі каски, це перехідна адміністрація, це міжнародний трибунал, який буде працювати на цих територіях, воно все має певні зародки, але саме сильний президент, який сприймається однаково всіми, дасть можливість і вибудувати кінцевий рецепт завершення війни і повернення території. Да, можна просто уточнення по цій вашій відповіді. Справа в тому, що Росія на сьогоднішній день не хоче розмовляти з Україною, оскільки вона для себе розуміє, що українське керівництво політичне нічого не вирішує і немає абсолютно сенсу сідати за стіл переговорів ні з цим президентом, ні з будь-яким іншим. І в мене до вас тоді питання. Яким чином ви бачите можливість підняти цю паритетність, вагу українського президента, позбутися цієї залежності, яку на сьогоднішній день ми маємо, яка подекуди називається, що Україна під зовнішнім керівництвом, під зовнішнім впливом, для того, щоб Росія вас могла бачити відповідального партнера, який, до речі, сам не зможе діяти. Росія очікує не тільки на президентські, але й на парламентські вибори в Україні, оскільки, щоб не пообіцяв президент, вони не будуть певні, що парламент його підтримає. Те, що ми бачимо зараз виконання мінських домовленостей, по суті, є ілюстрацією того, що якщо парламент не підтримує, то президент, щоб він не говорив, він нічого не зможе зробити. От яким чином якраз факт відсутності у вас політичної сили, на яку ви можете спиратися в парламенті, тут може ще й дестабілізувати ваші сильні позиції як президента в переговорах з Росією? Дякую за запитання. Як я вже згадував, політична сила на вхід парламент буде, але не новостворена, як багато кандидатів президенти кажуть. Ви виберіть, а я тоді створю. Ні, я це створив своїми руками вже за 5 років. Сама конформація у вигляді політичної сили буде до кінця лютого, початку березня. Вдасться врятувати аграрну партію? Буде аграрна партія? Ні. Якась буде інша конфігурація у цьому процесі. Ви згадали дуже важливе питання. Давайте повернемося до мінських переговорів. Що відбулося не так з мінськими переговорами? По-перше, мінські переговори або домовленості підписували не люди, які несуть виконавчу владу в нашій державі. Так чи ні? Підставний президент на добровільних волонтерських началах підписував цей документ. Все було б по-іншому, коли б цей документ був презентований до парламенту нашої країни, до Думи Російської Федерації, був проголосований і підтриманий, і підписаний президентами обох країн. Це був би документ, з яким ніхто б не спорив. Ні, але і... справа можна? Але Російська Федерація говорить, що вона не є учасником. Вона не сторона конфлікту. Абсолютно, да. Тобто тут російська... Я не думаю, що Російська Федерація в даному випадку буде готова йти на те, щоб ратифікувати цей документ в Думі. Тобто, він був ратифікований Радою безпеки ООН. Да. Тобто... Але цього недостатньо. Він повинен бути сприйнятий українським народом у першу чергу. Для того, щоб він був сприйнятий українським народом, він мав би бути ратифікований у Верховній Раді нашої країни. Його там не було. Він там не був ратифікований. І те, що колега нам абсолютно вірно зараз говорить, недостатньо тільки ініціативи президента. Має бути обов'язково підтримка парламенту для того, щоб вирішити це питання. Є маленька проста річ. От якщо ви подивитеся, знову ж, сьогодні наші новинні стрічки, які бігли по багатьох наших ресурсах. Учора голова Національної розвідки Сполучених Штатів Америки доповідав у своєму сенаті.
доповідав про різних напрямках. Що ми почитали сьогодні у наших інформаційних порталах? Про те, що він наголосив, що Російська Федерація хоче знищити президента Порошенка і замінити парламентські сили на інші, тому що з ними можна говорити. Я дуже уважно перечитав стенограму звіту голови розвідки Сполучених Штатів Америки. Сьома сторінка, два внутрішніх параграфи. Один параграф говорить тільки про те, що Сполучені Штати Америки підтримують Україну щодо конфлікту в Керченській затоці. І друге, що розвідка Сполучених Штатів Америки застерігає щодо можливої кібератаки на виборах у Україні. Але ні в якому разі не було сказано, що розвідка говорить про те, що треба, щоб було я Порошенко, всі інші Путін. Таким чином велика політика, на жаль, не робиться. Тому тут з маленьких складових вибудовується великий рецепт великого вирішення того питання, яке ми говоримо – війна і мир. Да, Сергій, дуже коротко, тому що у нас ще попереду дві категорії. Аналізуючи вашу програму, я хотів би запитати вас. Ви апелюєте з одного боку до того, що системи вибудови нашого мирного життя має бути в більшості двосторонні перемовини, так? При тому ви говорите про реформування і наших збройних сил і системи нашої боєздатності на рівні стандартів НАТО. Так до чого все ж таки ви склоні? До того, що ми маємо бути поза блоком? І ви в тому бачите? Або все ж таки ми маємо пертись в НАТО? Так, це дуже важливе питання, до речі. Якщо ми візьмемо мою програму, яка виписана ось знову ж тут, у моєму такому великому труді, в моїй праці, я говорю дуже просто, що одне з ключових завдань зовнішньої політики – це максимально швидка інтеграція до Європейського Союзу і максимальна кооперація із НАТО. Якщо ми повертаємося до НАТО, то ми згадаємо, коли в нас був останній саміт Україна-НАТО, в якому році? 2009. Тобто можна декларувати багато речей, але якщо немає дійсно вибудованої співпраці, навіть те, що відбулося затвердження програми у Верховній Раді нашої держави сьогодні, це не дійсно ті кроки, які дають можливість інтегруватися в цьому процесі. Але тут ще один маленький момент. Тобто ЄС, НАТО – наші пріоритети. Росія – агресор, яка веде проти нас у даному випадку війну. Але зміни в Конституцію щодо того, що наш напрямок ЄС і НАТО без загальнонаціонального референдуму просто неможливі. Тому не може бути так, що Конституційний суд дає дозвіл Верховній Раді приймати такі доленосні рішення. Так, зрозуміли. До НАТО треба референдум перед тим, як ти до НАТО. Так, запитати людей, що вони думають, більшість. Так, йдемо далі. Боротьба з корупцією. Нагадую, що ви хотіли обрати цю категорію. Пропоную вам прямо зараз. Боротьба з корупцією. Якщо ми подивимо... Так, і багато людей, і багато експертів, і політиків, в тому числі, в першу чергу, обіцяють, що будуть боротися з корупцією в вищих ешелонах влади. Ви з чого почали б? Перше, ми повинні привести іншу якість людей до влади, і ми це вже показали, що це реально. Я починав роботу по будові політичної сили знизу. Я, їдучи по Україні, говорив людям, держава не починається там і завтра. Держава починається тут і сьогодні. З вашого села, з вашого містечка, з вашого району, з вашої області. Працюйте тут і сьогодні. І ті люди, які середнього віку, як я, 40 років, ми маємо можливість виїхати з цієї країни, але ми не хочемо. Що ви можете зробити для того, щоб наша держава була іншою? Ідіть до місцевої влади. І дивіться, що нам говорить сьогодні соціологія. З 2014 року рівень довіри до місцевих органів влади постійно зростає доверху. Рівень довіри до центральних органів влади постійно падає донизу. Тому те, що ми говоримо, і те, що я пропоную, зміна системи державного управління, коли нова якість людей, які йдуть у владу не для того, щоб красти, а для того, щоб дійсно будувати свою державу, це той шлях, яким ми повинні рухатися. Для того, щоб зацементувати ту систему, в якій не буде корупції, нам потрібно зробити те, що зробили поляки. Знову ж, світовий досвід різний. Що поляки зробили? Провадили нульову декларацію для всіх громадян держави. Нульова декларація – прогресивна система оподаткування. Ти маєш декларувати, чи ти людина, яка звичайна у суспільстві, чи ти середнього класу, чи вищого, чи ти бізнес, чи ти чиновник. Ти маєш задекларувати свої видатки, доходи і свої статки.
І після того їх декларувати. І тоді, коли кожен задекларував, і система правосуддя дійсно на своєму місці в нашій країні, вона слідкує за порушеннями, ми можемо говорити про те, що ми можемо знищити корупцію. І саме той шлях, який пройшла Польща за достатньо короткий період часу. Тому нульова декларація, народне владування через систему органів місцевого самоврядування, зміни управління державою, саме те, що дає за достатньо короткий період часу викорінити корупцію в нашій країні. Просто кажуть, що якраз чиновницькі кабінети в першу чергу кишать ось цієї корупції, розумієте? Чекайте, знову ж, сьогодні чиновники, якщо він державний службовець, він зобов'язаний подавати щорічну декларацію. Якщо людина так є... подають декларацію. Подають декларацію. І... правильно, а далі треба відслідковувати все, що відбувається з статком. На ЦК в нас є суди, антикорупційний ось будується, да? Він будується. Ну, знову ж, це викривлена система. Нам антикорупційні суди треба на перехідному етапі. І тут ми приходимо до того питання, що тут повинна бути політична воля і кому має підпорядковуватися судова система. В моєму розумінні, вся судова система має підпорядковуватися Верховному суді. Верховний суддя є членом Сенату з правом дорадчого органу. І він йому звітується, а не звітується президент України, який тримає у себе каральні органи для того, щоб карати чи милувати. 76% підтримки, поки бачимо на екрані Олексій Якубін. Дивіться, у мене таке до вас питання. Все ж таки, боротьба з корупцією, але ми маємо розуміти, що десь ця гідра починається. Да? От ви багато говорите про державу, але все ж таки, я думаю, що боротьба з корупцією – це боротьба з корпоративною корупцією, тому що у нас є величезні проблеми щодо завальованого лобізму і так далі. От що ви пропонуєте в такому сенсі? Боротьба з корпоративною корупцією, так? А яка, на мою думку, є набагато більш проблемнішою для нашої України, навіть оця політична корупція в органах державної влади? Якщо ми змінимо систему управління державою, системою влади, то на будь-якому рівні управління державою буде значно важче керувати різними корупційними процесами. Я вам наводжу простий приклад. Ми говоримо багато про тариф, але ми знаємо, що тарифами регулює хто в нашій країні? НКРЕ. Національна комісія регулювання електроенергетики і комунальних послуг. Так? Складається із 7 людей. Згадайте славнозвісного пана Вовка, який керував цією комісією майже 5 років, а коли прийшли до визначення на конкурсній основі, його не допустили. Чому? Тому що в нього немає досвіду. Кому ця комісія підпорядковується? В нашій державі. Кому? По факту Кабінету міністрів, президенту України. Правильно. Через цю комісію проходить 435 мільярдів гривень. Поза парламентом, поза Кабінетом міністрів. Ось вам і один із елементів неконтрольованості управління національною економікою. Так, а хто буде контролювати? От дивіться, це знов таке питання. Хто буде контролювати? От у нас справді тут на Гліна правильно постало питання. У нас були створені антикорупційні органи. Але вони по факту безплодні. Вони безплодні по одній простій причині, тому що немає політичної волі в державі, поки буде та... Тобто президента одного. Не тільки президента, а оточення президента. Тому я ще раз наголошую, якщо президент теперішній виграє наступні президентські вибори, для нього буде недопустимо йти з тою командою, яка є так, на ви давайте нього про сьогодні. Вас. Я не проти, але все ж таки витрачаєте час зараз на інших кандидатів. Навіщо вам воно потрібно? Отже, і маємо ще одну рубрику «Право і справедливість». Я все ж таки хотіла б, щоб ми обов'язково з вами поговорили про це. Ви вже частково про суди згадали, про те, що треба якось змінювати цю систему. А як забезпечити право в нашій державі? Знову ж, у зміні системи управління державою я бачу це таким чином. Перше, на місці громад, там, де люди проживають кожного дня, має бути система мирових судів. Тобто все, що відноситься до побутових речей, де є різного типу спори, має бути суддя, який обирається місцевою громадою, і в мировому судді приймаються необхідні рішення, які, власне, виникають на території такої громади. Далі, має бути система комерційного суду, адміністративного суду, має бути система, яка вже створена на сьогоднішній день, антикорупційного законодавства. Все це повинно замикатися на Вищій Раді юстиції, а голова Вищої Ради юстиції має підпорядковуватися Сенату. В даному випадку, коли буде працювати система, у якій Сенат може оголошувати імпічмент будь-якому судді, який порушив правила суддівства в нашій країні, відправляючи його у відставку. Вибудована таким чином система від контролю громади на місці до Сенату в загальнонаціональному масштабі дасть можливість дійсно порядкувати систему в нашій країні. Угу. Будь ласка, по праву, пане Плотніков, що запитаєте?
розумієте, ну я дуже якось дивлюся на сьогодні, з сьогоднішньої години, про програму йдеться хвилин 10-15. Це інше про вашу партію, про вас особисто. Ну це гарно, але громадяни все ж таки голосують не тому, що ви такий фотогенічний, чи у вас досвід партійний дуже великий. Це ж таки, що дає, про корупцію, ну нема у вас плану подолання корупції. Доктор, що дає вам справедливість? Яка у нас справедливість зараз? Зараз у нас держава соціальна за Конституцією, вона не соціальна взагалі за етом. Чи думаєте ви повернутися до соціальної держави, що прописано в Конституції? Ось моє питання. Так, да, але все ж таки 74% людей підтримують вас. Ну, дякую за запитання і дякую за комплімент фотогенічності. Це теж важливо для кандидата в президент. Я думаю, що багато речей, які ми говоримо про соціальну складову, можна формулювати в одній простій речі. Ми маємо відмовитися від системи соціальних субсидій і маємо повернутися до системи соціальних програм. І якраз ота система нульової декларації дає можливість побачити, що кожній людині потрібно. А є три основні речі. Це що? Продукти харчування, це все те, що створює побут людини, і це те, що потрібно для лікування. Тому ми маємо відійти від системи того, що є субсидії, невідомо куди йдуть, а насправді йдуть олігархам в кишені. Маємо перейти до того рівня, де кожна людина має достатній рівень забезпечення спокійно жити в своїй країні. Хочу нагадати один момент, який я згадував з самого початку. В системі бюджетування кожної громади ми виділяємо на кожного громадянина одинакову суму грошей, і цей бюджет бездефіцитний. Це значить, що людині не важливо, яка ціна газу в нашій країні. Запитайте в будь-якій європейській країні, скільки в них коштує 1000 кубометрів газу. Вони скажуть, ви що? Ми думаємо про те, що в нас було тепло чи електрика в нашій країні. Чи ви подивіться кандидатів у президенти в інших країнах, де один 4 рази, другий в 2 рази, а третій в 10 разів зменшує тарифи на газ. Так не буває. Тому ми маємо перейти до того рівня, де кожна людина, яка живе в нашій країні, хвора, пенсіонер, вона має достатнє соціальне забезпечення для того, щоб нормально, в здоровому дусі дожити своє життя в своїй країні. Так, і будемо скоро завершувати. Телефонні дзвінки у нас ще попереду. Можливо, на останок запитання Юлія Смоловська. Я хочу поєднати питання полеміку про корупцію, про справедливість, оскільки якраз головна претензія нашого народу щодо того, що через корупцію, власне, втрачається це відчуття справедливого розподілу народного багатства. Так? Так от, в принципі, коли обирався чинний президент, всі ми думали, що людина, яка йде з бізнесу, яка володіє певними статками, вона буде мати певний імунітет проти багатства і, в принципі, буде там корупційно-резистентною. В даному випадку, розкажіть нам всім, буде дуже цікаво, чому ви інший, чому ви саме такий, є, чи є у вас цей імунітет проти багатства, і чому ми вам маємо довіряти, що ви якраз буде та людина, яка буде боротися з корупцією, а не очолювати її? Президент, який діючий президент в нашій країні, він обіцяв нам три основні речі. Зупинити війну, провести реформи і подолати корупцію. Ці три складові не відбулися. І я щиро вважаю, що вся політична система нашої держави, вона настільки переплетена між собою, спільними зобов'язаннями, війнами, конфліктами, багатьма іншими речами, що люди старої когорти влади просто не здатні змінити ті речі, які потрібно зробити в нашій країні. А чому ви інший? Тому що я інший. Я виріс в іншому середовищі, я вчився в іншому середовищі, я працював в іншому середовищі. Я ніколи не був в українській політичній системі. Я згадую 90-ті роки, коли я привів американську компанію в Україну. Мені говорили, що ти не зможеш вести бізнес за західними стандартами в своїй державі. Ти змушений будеш платити різно брайбс, взятки, багато інших речей. Я говорив, що я цього робити не буду. І я вам скажу, за той час, що я працюю в бізнесі нашої держави, працював, я ніколи нікому не платив ніяких заносення грошей у якийсь кошельок. Тому мають прийти інші люди. І в вашій програмі з'являються інші люди з іншими ідеями. І я закликаю українців, не зациклюйтесь на тому, що немає кого обирати. 23 кандидати сьогодні зареєстровані. 26. Чи 26. І добре, хай йдуть люди і несуть свої програми. Вибирайте тих людей, які ніяким чином не були пов'язані з сьогоднішньою корумпованою політичною системою. Повірити вам на слово називається.
Чому ж на слово? Я це зробив за 5 років у партії, про яку ви не хочете, щоб я згадував. А де партія? Нема партії. А в мене забрала корумпована це система, яку це треба подолати. Пане Віталію, і закликаємо наших глядачів 0820 56 55 прямо зараз долучатися до ефіру. Добрий вечір. Хто ви звідки? Ваше лаконічне запитання. Алло. Слухаємо, кажіть запитання. Добрий вечір. Мене зовут Аня. Я із города маленького Донецької області. Мені 28 лет, і я частний підприємець. Очень хотілося б узнати. Пан Виталий, как вы собираетесь бороться с коррупцией, если за 5 лет войны еще ничего не изменилось абсолютно? За то время, пока вы выступали, я услышала только такие фразы: «якщо», «але», «якщо», «якщо» и «еще раз якщо». Что действительно вы будете предпринимать? Есть антикоррупционный комитет, есть еще несколько комитетов, которые созданы для борьбы с коррупцией, но они не работают. Для чего вы приводите примеры Польши, если уже всем понятно, что у нас другая должна быть система? Спасибі вам. То, що дякуємо. Більше десятка антикорупційних органів у нас існує в Україні. І це дуже добре. Тому що структура антикорупційних органів на сьогоднішній день створена. Їй просто не дали можливості працювати в сьогоднішніх умовах тої політичної еліти, яка наповнює владу нашої держави. При зміні політичної еліти антикорупційні органи запрацюють належним чином. Тому я ще раз, пані наша глядачка, дякую за запитання. Ще раз закликаю всіх, не обирайте тих людей, які постійно на екранах 27 років. Не вірте тому, що вони 27 років не могли змінити, а сьогодні новий курс і все зміниться. Нічого не зміниться. От давайте ризик молодим, тим, які з'явилися в політиці, але дійсно мають практику і управління, і господарювання, і політичної роботи. Ну, сподіваємось, що протягом програми кожен почув для себе все, що хотів. Стандартний рівень підтримки не змінювався, не коливався. Близько 70%, так, трохи більше, трохи менше. Віталій, ми вам дякуємо. Віталій Скоцик, вже офіційний кандидат в президенти, гість програми «Президент» у нас цієї середи. Дякуємо нашим експертам. Спасибі глядачам, які голосували, і тим, хто до нас дзвонився. Ефір наш триває. Анастасія Гусарєва і в неї в гостях Андрій Павловський, політолог Микола Давидюк. Не пропустіть. Спасибі, що ви з нами. Мене звати Ангеліна Пучик. Побачимось наступної середи. До побачення. Спасибі.